Ну що, хлопці, сьогодні просто трансферне окно. Нам дали 885 тисяч за те, що ми участвували в Кубкові, а пія стоїть 250 тисяч. Ота пія б собі взяв. Хоча просто він слабий, він бігунок. Такий собі бігунок, мені його не треба. Так, плюс він правий. Так, Бір'ясона нам продавати не хочуть, да? Тепер будемо за нього дати мільйон. Збіркера Бjarnason. Так, новості із Австралії. Так, Blackwood 55 не треба нам. Поляк 26 років нет. Мабена без фейса. Нет. Wilkinson нет. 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 І Вільямс не се звичай. Так, все я знаю. Моя роль в клубі. Хоче, бо йому дали шанс Берні. І все. Ми попробуємо попросити 5 мільйонів. Не знаю, що вони нам кажуть. На ото. І все-таки треба продати Вебстера. Після того матча я хочу його продати. Він такі лажі робив, що то просто жопа. Давай, Вебстер, іди в баню. Іди собі в баню, хет. Так, у нас буде туди Магнусон. І треба купити ще одного центрального защитника. Так. Кстати, Рід вообще сам не проявив. На жаль. І то мене бісить. Ну що, просимулюємо пару днів. Так, прийнято. Блес Ліверос. У нас, хлопці, новий лівий защитник. Блес Ліверос. Поникаємо, що він у нас за чувак. 67 у нього скіл. Він у нас буде основний. Поникаємо, що у нього є хороше. Так, розгон 83, ловкость 78, скорость року 84, виносливость 83. От виносливость теж дуже добре, що у нього є. На весі 70 не такі слабі. Ми будемо тренувати, йому всього 18 років парагваєць. 1,78 м, 68 кг. Да. Коротше так от. У нас тепер є основний лівий защитник. Так, бо і Ілесамі не дуже добрий. Я взагалі думаю продати, а Ханструпа лишити. Так, Ілесамі 25 років, во-первых. Плюс я його брав лише попробувати. Хойта я лишаю по-любому далі в нас. Хойта ми лишаємо. Так. Значить, Ханструпа ми удаляємо з списка оренди. Так. І будемо никати, що у нас далі. Дальше у нас так. Що нам давати не хотіли, да? 25-річного ісландця. Даже не знаю, що з ним робити, брати чи не брати. І сьогодні можна його попробувати попросити дати мільйон. Но ведь же я туди дати не буду. Так, R. Так, і Хексон. Вот Хексон нам точно что не нужен. Так, прибивание новый игрок. Неприемлявое Ігнасон. Все, чувака я дуже хочу купити, хлопці. Я даже не знаю, кого за нього дати, но я дуже його хочу. Дуже. І я за нього дам... Кларк? Чекайте, Кларк. Не Кларк. Ну Кларк у мене є. У мене є такий чувак, як Кларк, хоча... Можна його Вебстера дати. Вебстера і півмільйона. Що, хлопці? Ігнаса мені дуже нужен. Мені треба нормального центрального защитника. Так, Харіт ізучений. 19-річний ЦАП. Бо нам його не треба. У нас із ЦАПами проблем не є. Павон. От Павона. Права нога, да? І сидить Павона ми купимо. Я об'ясню чого, бо Берні і Біня у нас грає почти все нап. Тоді у нас сидиш на правий фланг лишить туди. Плюс на лівий фланг у нас нікого не є, Павон може стояти, може і зліва, поникає. Так, за Павона я можу дати нашого Беннета.
Ja sam glasnio date za Kristijana Pavona. Tak, i idemo dalje. Tak, Koreja, Simčulike nam je šla, njet, njet. Sve koja nam ne treba. Тоже njet. Korejci, čistari, ne treba nam. Tak, Bjarnason otklonil. Uvereniše što je boljše. Znači tak, da. Znači, hoćete za njega više hroše. Aki ja vam dam dajte Webstera na Bjarnasona. Popróbujemy tak. I u nas Haris staje 60 000, prišlo nam. Pavon staje 2500, 2,5 miliona. Da. Nica za Pavona daje 2600. Najdajuć. Так. 800, 2600. Всі ходять по Івана. Цей стоїть 1 800 000, кажуть, чувака. Мені взагалі нагліли. Чувак, я тебе тільки не дам. Я тебе максимум можу дати ветміж, як хочеш. Но туди я тебе лиш дам 60 000. Так. И полное предложение от другой команды, да? Дайте пів мільйона за наші даме. Може се согласать. Так, и попробуем ще попросити раз гроші. А може нас це получить. Попробуємо попросити 3 мільйона. І... так, виграти чемпіонат я не хочу. То дуже тяжко. Пробуємо сакини. Пробуємо попросити 3 мільйона. І поникаємо. Так, Вебстера хочуть купити 1 300 000, да? Никите за 2 мільйона я його продам, хлопці. За 2 мільйона Вебстер може йти на розсет. У Лоліц. Так, прийняла. Да, он пішов у Ніцу. Круто, так, Ігнісон. Не хочуть давати. Мільйон 500 і Ветміжа. Точніше, 1,5 мільйона Ветміжа. Так. Здаємо тренировочку. Поникаємо, як це потренують наші хлопці. І доволі нормально, всі се потренували, всі се підняли, молодці. Так. Я зараз поглядаю якогось чуваків і вернуся к вам. І от я вернувся і поникаємо, що в нас укажуть ігроки. Так. Вебстера. Давав я за Бjarnasona. Не беремо Бjarnasona. 5500 хотят за Александра Лопеса. Вот такой нападающий я нашел. Хорошо. Будет сразу Порто. Потом не помню куда перешел. Вроде Ювентус играл, чи в Интере. Так, що я можу максимум продовжити, то Беннета. Беннета і 1 мільйон. Все. Все соглашаються. Так. Бангура. Ісмаїл Бангура. Колись грав за Динамо Київ. От цього чувака можеш купити за 600 000. Мав би се согласити. Прямо 31 рік. Да, постарів чувак. Бріант 7 мільйонів. Даже не будемо прилагати. І промотаємо далі. Поникаємо, що у нас укажуть. Новости из Австралии. Нет, был старый, тоже то же самое. Фати тоже нет, видом се изучает. Так, переговори окончені, Павон пішов в клуб Ніцца. Да. Все нам давати не хотять ніяк. Давайте пробуємо 800 000. Холмер Ор. Еріорсон.
Так. Дені Грема хоче купити Блекберн. Брайтон хоче купити. Касано 3400. Касано mi se bude bomba kad se kupi. Ajde, provujeme Kasano i dati im našog Beneta. A može. Tak, Defo 65. Kurkvelija 5,5. Adebayor 13. 6,5 Barrios i 3,7 Bossejour. 3,7 milion za Bossejoura. I ponikajme daljše što nas. Tak, Toni Kroos piše u Manchester City, da? Da, Garner piše iz Prestona. Ne znam što to za klub. I pa on piše u Nicu, da. Toni Kroos za 70 miliona piše u City. Tak, dalje u nas хотять купити Лесанги. Я соглашу, конечно, я больше на 200 тысяч чувака. Я делал Велтаун. Забирайте его. Він дуже слабий в защиті. І в атаці не допомагає, плюс Дауса ми приложили контракт. Так, 600 тисяч ми прожили. Пробуємо купити за мільйон. От Даусона за мільйон. Коли зграв Тоттенхем і тепер у Хал Сіті. Знаєш, у нього велика зарплата, але попробуйте ваш. Так, Колучині стоїть більше, да? Колучині. Давайте за Колучині можемо дати 1 200 000, что ли. Кица согласать. Тоже у него велика зарплата, но попробовать можно. Так, Нант. За Цана хотят більше. За Цана. Я за него дал 500 тысяч лиш. Попробуем дати тоже 1 мільйон. Лорик Цана. Я знаю, що він дуже обезбашений. Вон, що я його хочу взяти. Так. Березуцький стоїть більше. Да. Неожиданно. Пробуємо дати за нього мільйончик. Алексей Березуцький. Так. Дальше у нас по списку Бруно Алвеш. Бруно Алвеш. Так, теж півмільйона ми давали. Пробуємо дати 1 мільйон. І дати запрос. Так, дальше у нас по списку Вейн Рутридж. Так. Дайте за мільйон Вейн Рутриджа. Як я грав за Суанці, він у мене був основний. Ну, то було в 14 у FIFA. Так. Хурадо стоїть більше. Да. Хурадо. Яке Хурадо? Дайте 1 500 000. За тебе, Хурадо, ти мені нужен, чувак. Запомни. Так, Ярвич стоїть більше. За Ярвича. Ярвича мені треба дати 1 мільйон. Дати 1 мільйон. Пробуємо Вебстера дати. Мет Ярвич. Так. Ньюкасл. Куфран стоїть більше, навіть не предлагаємо. Він буде дорогий. Так, Гутєрес 1 700 000 стоїть. Да? Так що може йдемо потокмити. Давайте весь не жадаме. Джонас Гутєрес із Депортіво. Так, Бартон для нас дуже важливий, кажуть. Ну, 1 мільйон за це Бартон там. Так. І Мунтарі. Салі Мунтарі. Тот самий, котрий коли грав у Портсмуті, потім у Інтері, потім у Мілані. Так. Макун. От Макуна я навіть знайшов чувака. Він коли грав у Астон Віллі вроді. 600 тисяч за нього можу дати. Мені дуже треба цопа, у мене вже цопа не є. Мені дуже його треба купити. Так, Есен. От коли я більше всього хочу, то Есена. Давайте за мене за Есена. 600. 600 за Майкла Есена. Плюс його зарплата невелика. Так, Грем. Грем вроді пішов у другий клуб, не пішов.
Gremo mu ne budeme brati. Tak. I все. I motajme дальше. Так, Williams. 60 у нього скіл. І він маленький, він нам не підходить. Так. Ведміжа хочуть купити. Ведміжа, давайте 1 500 000, так як то Віган. Я думаю, не сам можу согласити. Так, Джек Ведмідж. І за Адама. Конечно, 2 мільйона хлопців. За Адама Вебстера. Так, прийняли Бангура. 15 хоче зарплати, він що? Здурів 10, за тебе можу дати не більше, чувак. І ключовий ігрок. Ісмаель Бангура. Так. Лопес. Вообще отклоняємо. Мікеліс 1 300 000. Вот сюда. Мікеліс 1 300 000. І добре подумати, можеш купити Мікеліс. Пробуємо Бартона дати. І 800 000. Так. Колінс стоїть більше. Джеймс Колінс. Давай, знаєш що, давай за 1 мільйон, чувак. Пуй до нас. Так. Сасуоло прийняло Канаваро. Вот tu je nam prvo приобретение. Пауло Каннаваро. Так, Паркер стоит 600 000. За Паркера 600 000, что не много. Я согласен, за него 600 000. За Скотта Паркера. Один из легенд английского футбола, Денисов. Слишком для них важный, кажется. Но, хотя, давайте пробуем за него когось дати. Так, мені не нужен був Кота, мені був не нужен Бартон. І Лесамі мені не нужен, да. Давайте і Лесамі. За Ігора Денисова. Так. Вебстер 1 300 000. Ну що, просимулюємо далі. По неким, що у нас получило. Варен 59 лише можемо глядати. И там у нас еще кусок. Так, Корея. Нет, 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 нет и нет. Так. Неприемлемый Боссежур. За 1 миллион, да, Боссежура. Некий 1 500 000 за Жуан Боссежур. 32-річний лівий форвард. Локери не хотят давати Ігнасона. Не хотят, да. Давай Беннета. І 2 мільйона, хлопці. Беннет 2 мільйона за Ігнасона. І мені дуже нужен. Мені дуже треба нормального центрального защитника. Так. 150 за Єлесамі дають, да? Я приймаю. Єлесамі пішов у Яовілтаун, можна сказати. Так, трансферное предложение. Даусон стоїть більше. От за Даусона ще можу все побирати. А ще за тобою Майк Даусон. Я хочу його собі взяти. І мені це любив, як він грав у Тоттенхемі. Так, і за сам можу все побирати, бо теж мені це любить Фабрісіо Колочіні з Ньюкасла. Так, далі у нас Нат. Нам за Цана не хочуть давати нам, да? Ми давайте попробуємо їм когось дати. Давайте попробуємо дати Бартона, например. Котрий нам вообще не нужен. Так, 2 мільйона хотять за Березуцького. 2 мільйона за Березуцького, 1 500 000 має много. Лучше я за тебе не дам. Так, Рутридж у Варені стоїть більше, да? Лучше же 1 500 000. То не так уже много. Так. Хурадо нам давати не хотять, да? Хурадо, даже за 1 500 000 не хотять давати. Давайте Бартона ще предложимо. И нет, то нет. Так. И Ярвич.
Ярвича на Вебстера не хотят дават. Да. Ана Бенета. Так. Бартон 2500. Имам 500 Бартон. Май більше я за тебе не можу дати. 2500 то дуже много. Вже 30 рака чувак. Так, Мунтари. Мунтари 1 500 000. Сали Мунтари. Киднет ще може би за нього дати Бартона. Во. Так. Макун стоит больше, да? Що б наглядали? 800 000 за Макуна більше. Більше я не можу дати за Макуна. Це дуже много. Так, неприемлемо. 7 мільйон. 1 100 000, да? Давай 600. І Бартона вам дам, хлопці. І Бартон взагалі не нужен. Взагалі. Так. Все нам чувака давати не хотять теж, да? Ну, 1 мільйон за тебе дам ще. Хочеш прийдеш, хочеш нет. Так, ну что у нас дальше? Дальше у нас... Этим же цена слишком завышена. Да, Касану не хотят давать. Касану 2 мільйони за тебе дає. 2 мільйони. Більше тебе дати не можу, чувак. Тебе був дуже крутий в нашій команді. Ман-Сіті прийняв Демікеліса, да? Все розумію трансфер. Не получится, да. Веска 1 800 000 хоче за Колінса. 1 400 000. Каннаваро хоче мою велику роль, да? Каннаваро хоче мою велику роль. Важний игрок основа. Пауло Каннаваро. Так. Бруно брати не будемо. І 1 700 000 за Вебстера дають, да? А, дають. Вебстера не маємо. Адам Вебстер пішов у ліц за 1 700 000. Так. Даваємо тренировочку. Поникаємо, що з того буде. Фултон. Повисився 71 на нього. Молодець. Ну, слабо се потренували, хлопці, слабо. У нас починає новий місяць. Так, і у нас тут є ігроки доста хороші, Нікети. 53 воротар, 51 правий. Но поки що ми їх брати не будемо. Так, трансфер відклонено. Бангура 15 хоче. Ставимо на голову. Гутєрес. Гутєрес, 1 500 000. Так, Фулхем прийняв Паркера. Це просто супер. Важный игрок основа. Скотт Паркер. Так, неприемлемо Денисо. Бруно Алвеш. Так. Ідемо далі. Є. Так, Цана нам давати не хотять. 2 мільйони хотять за Березуцького, так як було. Да, Березуцький вже припух. Але. Бартона нам дам, хлопці. Бартона за Березуцького. Так, Ботфорд. Ураду нам давати не хотять. Добре. Ярвич тоже нет. Макун 1 500 000. Как ты кончил? Да, Макун 1 500 000. То есть 1 600 000 аж. 1 200 000. 1 200 000. Бартона. Жуан Макун. Так, і... У мене тут списку, чекайте, на будущее тут игрок якийсь, може це якраз защитник. Ні, ЦОП. О, ЦОПа мені не нужно. Нека люди не нараз мільйон. Хангель Ерера. Так. І поникаємо. Дарвіч. Фабрегас пішов в Баварію. Як видимо. Так, Ігор продан. Самдорія приймає Касано. Твою мать.
Там je 35 штук на зарплату. Meni ih nije. Sampdoria, давай, я съгласни. Нека 40 ти даю. Хочання 40. 50 ти дам, чувак. Будеш ключове рако. Антонио Касано, так. Hull City dao sam srškom. Collins prinjali, da. Collins 20. I važniji rok osnova. Tak. Cannavaro hoćemo veliku rolju. Budeš ključevi. Paolo Cannavaro, nameni petak, Kasano kupiti tak. 3700 ručić, tak, njet. Уже много за нас, Бартон 2500, так Монтари приняли, да. Монтари проси 30. Ключове ръгле. Сали Монтари. Так, Панатинайкос се надавате не хотят, да. Давайте 1 100 000. Бартон е дал, блин. Найде Бартон. Так, нищо не стоит, так. Нас се лишає пару днів. Колочині 2400, не будемо брати. Ерера 500 000, так. Прийняли. О! От у нас буде молодий опорник. Ерера. Так, Депортиво Гутєреза не глядавати. И Паркер хоче бившую роль, да? Нам даш ключовий чувак. Ключовий рак основа. Так, Депортиво не хотят принимать Гутьерреза, да? Давай 1 700 000. Но речем, že to odmijajme. Jonas Gutierrez, tak. I Koreja, 4 čulička, нет и нет. Collins 25 хоче. Так, ЦСКА прийняло Брезутко. І Чуєрак основа. Так, Монтарі. Монтарі до мене не хочете, да? Монтарі 34. Так. Каннаваро тоже не хочете. Пробуємо дати 11. І Collins 25 все-таки, да? Ну давай Collins, будеш 25 надо. Будеш не ревемити. Так, і в слідуючій серії ми заграємо перший матч чемпіонатів проти Макдональдса. Який, як я поняв, випав з чемпіоншипа на першу лігу. Що, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо, советуємо і делаємо репости. Пока-пока.